у місті дівчина із дальнього села, але сільської звички позбутись не змогла. Щоб неї не питали, вражала будь-кого, своїм гарненьким ротиком казала всім. Чого? Вона пішла навчатись у педніверситет, але на дискотеках кращий контингент. У всіх місцевих клубах не знайдеться того, хто би не чув про дівчину на прізвисько. Чого? Чого? Ліза, Ліза. Чого? Чого? Ліза, Ліза. Чого? Чого? У неї гарне тіло і очі як блакить. Не стримавши бажання, закохався я умить. Я взяв її за сраку і не чекав того, що все, що вона скаже, це лише. Чого? І так по всій країні дорослі малюки, інтелігентні зовні, насправді бидлюки. Що себе уявляєш, спитаю будь-кого, на це не знайдуть відповіді краще, ніж. Чого? Чого? Ліза, Ліза. Чого? Чого?